На годиннику 9:15. Зараз тишу порушила сирена. У 2015-му саме у цю годину на все місто прогриміли гради. Снаряди розірвались у мікрорайоні Східний. На вулицях лежали тіла загиблих, палали автівки, а уламками боєприпасів понівечило будинки. Нічого не могли зрозуміти. Откуда, что, горело, стреляло, взрывалось. Это очень страшно. Мы не хотим, чтобы это повторялось. Мы хотим мира. У ту чорну суботу рятувальники відразу ж розгорнули табір, аби маріупольцям було де сховатися. На місці чергували екстрені служби, а безліч мешканців поспіхом покинуло власні домівки. Відтоді минуло 6 років, та ця трагедія закарбувалася у пам'яті майже кожного жителя міста. Вот эта кров, стекла, вылетали холодильники из квартир. Все это было, все это я видел. Видел людей убитых. У меня снаряды лягли, не знаю, под каким богом я родился. 1,2 метра он в этом дворе, 1,4 метра на меня женщина упала. Потом выяснилось, последствия я не знал. Это была медсестра, она погибла, она на меня упала, осколками закрыла. На спомин про всіх загиблих священнослужителі провели панахиду, а до пам'ятника учасники мітингу поклали квіти. История микрорайона Восточного – это вот те 30 трагических секунд, которые разделили жизнь многих из нас на до и после. И мы должны помнить тот человеческий подвиг, который здесь совершали обычные люди. По духу, по силе своей и по зову сердца они приходили сюда восстанавливать Восточный. Вот это мы должны сохранить и помнить, что сегодня самое ценное, что есть у нас – это человеческая жизнь. Розстріляний автобус у Волновасі, ракети, що вдарили по Краматорську. Взимку 2015-го Донеччина мала декілька чорних днів. І жодна з цих трагедій не може бути забута. Сьогодні не можна бути, я вважаю, в іншому місті. Війна, ворожі снаряди, вони не обирають. Це військові, мирні мешканці. І тому ми повинні всі знати і кожен розуміти для себе, що ті люди, які загинули, вони будуть жити доти, доки пам'ять буде жити про них. На згадку про страшну трагедію в Маріуполі є й мурал. Маленька Мілана обіймає ведмедика. Ця дівчинка – одна з постраждалих внаслідок обстрілу Східного. Її мама той день не пережила, бо закрила собою дитячу колиску. Валерія Семічихіна, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».